стихійні сміттєзвалища, лісові пожежі та глобальне потепління. Ці та інші екологічні катастрофи зумовлюють великий попит на фахівців у сфері екологічної безпеки. З вами рубрика «Вмикай майбутнє». Поїхали! Сашо, привіт! Скажи, будь ласка, чому ти обрала саме спеціальність «Екологічна безпека»? Привіт, мене звати Саша. Я навчаюся на 3-му курсі спеціальності екології. І я обрала цю спеціальність, тому що, на мою думку, це професія майбутнього. Екологія та довкілля стосується кожного, просто не всі це ще усвідомлюють. І наша спеціальність дуже цікава тим, що ми вивчаємо усі процеси, пов'язані з довкіллям, їх вплив та взаємозв'язок. Скажи, будь ласка, які терміни подачі документів на спеціальність екологічна безпека? Цього року вступ до університету відбувається у 2 етапи. Перший – це створення електронних кабінетів вступника з 1 по 29 липня. Другий етап – це подача онлайн-заяв разом з мотиваційним листом та заявою до вступу в університет з 29 липня по 23 серпня. Всю інформацію про написання мотиваційного листа можна знайти на сайті університету у розділі «Вступник». Важливим аргументом під час вибору тої чи іншої спеціальності для майбутнього студента є можливість міжнародної співпраці, тобто стажування різного обміну. Скажи, будь ласка, чи в спеціальності екологічна безпека є така можливість? У нашому університеті діє програма обміну студентами Erasmus+. З Кінгстонським університетом у Лондоні. Я приймала у цій програмі обміну участь на 3-му курсі протягом 1-го семестру. У нас є в університеті 2 основні вимоги – це знання англійської мови та хороший середній бал. Практика останніх років – це дистанційне навчання. Скажи, будь ласка, чи забезпечені всі умови для цього процесу? Так, наш університет надає доступ усім студентам до Microsoft Teams, де відбуваються усі онлайн-пари. І також ми маємо доступ до віртуального університету для робіт, які потребують здачі та перевірки викладачами. Спеціальність екологічна безпека або суміжна спеціальність співзвучна є в багатьох вишах Львова. Скажи, будь ласка, чому саме Львівський державний університет безпеки життєдіяльності? В нашому університеті відчувається індивідуальний підхід до кожного студента, тому, напевно, це його відрізняє від більшості інших. І на завершення хочемо сказати – бережіть природні ресурси для себе та прийдешніх поколінь. До зустрічі!